Розказуй. Та що мені Як розказувати? як ми тоді викупили, скільки ми на це охотились? Тип, который был сзади, он все это спалил и выпрыгнул. Ну не сказав корішу, там, братішка, ну який братішка вже. Ну, братішки тут. Штурмувати на моциклах – це прям дуже круто. Якщо піддивляться це, робіть так і далі. Підрозділ аеророзвідки «Сигнум» перші в історії, хто застосував FPV-дрон під час повномасштабного вторгнення та задав вектор розвитку знищення ворога з повітря. Воїни і надалі успішно виконують завдання у складі 93-ї бригади «Холодний Яр», щоразу доказуючи вірність присязі та народу України. Це, коротше, штурм 5-ї ОШБ теж був напрямок якраз Іванівського. Їхала БМП-3. Я її чисто випадково побачив по її диму. Вона пускала димову завісу, мабуть. Типу дивлюся, думаю, о, нічого собі, добрий день. Почав її переслідувати. Перше враження було і ззаді по дверям десанта. Я навіть не думав, що в принципі їй щось там дало, бо по суті це я тоді промазав. Але коли прилетів наступний раз, дивлюся, це БМП стоїть. Типу, вразив її повторно, згоріло, нахер вибухнуло. Ну і потім так само методично. Вони там підривались на мінах. За один день було знищено 4 БМП. Це навіть за одну чи за 1,5 години. І тут якраз є момент дуже цікавий. Ось видно на відео один FPV-дрон і ще один FPV-дрон. І стоїть БТР русський, теж підбитий. Я якраз прилітаю, подивився. Не було зрозуміло, чиї це дрони. І я думаю, а ну глянемо, що воно буде. Я побачив, що ці два дрони укусили один і той самий БТР. Поняв, що не буде його трогати, і полетів БМП, ще одну спалив. Але от саме відео от, цікаве тим, що дуже круто, що під час відбиття штурму от FPV-дронів вже вистачає, що декілька екіпажів може одночасно вражати одну ціль. Оце прям дуже круто. Завдяки нашим волонтерам ми можемо собі дозволити знищувати ворогів не з РПГ, з хати, а от іменно саме такими засобами, які максимально забезпечують живучість наших хлопців на війні. Чи правда, що «Сигнум» перші, хто застосували FPV-дрони як зброю під час війни? Так, підрозділ «Сигнум» є першим в світі, хто застосував найдешевший баражирувачий цей боєприпас, використовуючи FPV-дрон. Ну, і пілотом тоді був Швайгер Серега, і це йому прийшла ця ідея в голову. Вона йому прийшла ще достатньо давно, ще за часів АТО, але так як війна тоді була інша, забезпечення тоді було теж не таке, допустимо, як зараз, можливостей тоді було дуже мало, і на ті цифри $300-400, щоб зробити один вильот, сумнівний на той час вильот, це було достатньо так дорого. І на початку війни, коли ми теж цю всю місію планували тоді, це теж було дорого. І ми не знали, чи буде ця тема жити, але нам просто дуже хотілося спробувати, зрозуміти взагалі, чи це можливо, чи ні. Перед першим ефективним враженням у нас було декілька неефективних вражень, але які показали, що це більш ніж реально і що ми зможемо це зробити. Потрібно було усунути тільки деякі моменти, бо перший дрон, який полетів з боєприпасом, він не долетів 50 метрів до цілі. Типу через розряд батареї. І ми розуміли, що якщо ми зараз поміняємо батарейку, трішки більше поставимо або компенсуємо просто ту саму батарею тільки з меншою вагою, ми це зробимо. І буквально через декілька тижнів ми це зробили, і все вийшло. І оце все, воно пішло звідти. І у нас був район нашої відповідальності, який ми весь час на мавіках прощупували, так як в той час. «Сигнум» був штурмовим підрозділом, типу піхота, штурми і все інше, засоби забезпечення вогневої підтримки. Так само і мавіками займалися, тобто такий мультизадачний підрозділ. Ми, виходить, стояли на розрахунку, літали мавіками і виявили, що, можливо, або то було КСП, або просто як перевалочний пункт. Ми там дуже часто терлися біля одної хатинки. І якраз був момент, коли ми приїхали, слідкували за тим будинком, виявили там таку пристроєчку невеличку, це якраз ті сині двері.
Вони заходили і там готували собі їсти. І ми зрозуміли, що в цій пристройці немає входу в звичайний будинок. Бо вони звідти виходили з тих синіх дверей і заходили в будинок. Тобто, в принципі, вона невеличка і дуже крута ціль з максимальними ризиками для пів, що їх там вразять, що вони нікуди не втічуть, якщо вони туди зайдуть. Побачили, як туди занесли 2 відра з водою, зайшло 2 піда. Під час польоту вже FPV-шка туди зайшов іще 3-й. І відбулось враження. Серега залетів прямо в ті двері. Коротше, вибіг один звідти взагалі на ужасі страшному. Ми ще тоді за ними десь 1,5 години каруселі, ми за ними спостерігали. Більше туди ніхто не виходив, а коли той чувак, який вибіг, туди зайшов, він так подивився і просто втік звідти, і все, він туди більше не заходив. Нам потрібно було зніматися, ми спостереження закінчили, але вважаємо, що, можливо, там все було вдачно тоді. Що, можливо, вони 200, бо дуже дивно, чому вони з тієї кабінки не виходили, ніхто не допомагав. Тож таке. Ми взагалі не хотіли це розповсюджувати. От взагалі. Наше командування батальйону знало, всі знали, але ніхто це так тоді на той час серйозно не сприймав, бо дорого. Саме в грошах і в цьому ресурсі була проблема. Але от з того часу і почався розвиток, бо дуже багато серйозних людей, волонтерів побачили це відео і зрозуміли, що за цим, можливо, є майбутнє. Такі люди, як Сергій Стерненко. Він це відео тоді побачив і почав організовувати процеси виробництва, закупівлі і забезпечення підрозділів саме цими дронами. І от з того часу воно пішло. Дуже прикольне відбиття штурму було, прямо одне із самих ідеальних, коли планували штурм в декілька підходів. Перший – це штурмові групи на мотоциклах. Я взагалі не знаю, що за це придумав, але це дуже прикольно. Мотоцикли з мангалом ще є. Це взагалі штурмувати на мотоциклах – це прям дуже круто. Якщо дивляться це, робіть так і далі. Бо, немає нічого прикольніше, чим уїхати мотоцикліста. Це прям взагалі. Коротше, ситуація яка? Штурмують на 2 мотоциклах. Наш пілот Мавіка уже з Вогом їх ждав і прямо на ходу, упав. Вони давай в розсипну тікати. І, зрозуміло діло, ми вже теж на підльоті. Вилавлюю одного, вицепляю в кущах, і тип 200. Летить друга група на БМП вже. Ми зразу заряджаємо другий дрон, вилітаємо. Так само пілот Мавіка з 2 вогами. БМП на ходу залітає до нашого переднього краю майже впритул. І пілот Мавіка скидає вог і 300-ить просто в кабіну механіка-водителя, який їхав не по бойовому, а по похідному. Може жарко було, чи що. Коротше, механік-водій 300, десант, зрозуміло, в паніки вибігає з БМП, бо вона вже не може їхати, і починає в різні сторони тікати. Методично, послідовно, кожного в полі убиваємо, часу вистачало з головою, вони не розуміли, куди їм бігти. Коли наш передній край їх уже чекав, вони по ним просто роблять простріли з усіх сторін. Ці в полі, їм, я так розумію, командування дає задачу на штурм, вони пробують йти, але не можуть, залягають в воронках в полі. І це прям ідеальні мішені для FPV. Це просто коли тіп в відкритій воронці в полі, його набагато проще знайти і просто ідеально для враження ціль. Потім вилетіла багі, ми якраз на неї теж летіли, хлопці з Black Raven її розбили. І ми тоді теж цих хлопчиків послідовненько, один за одним повибивали. І з того всього штурму, що там було десь чоловік 15, то може там 2 чи 3, які вижили і втекли. Всі інші 200. Штурм провалився повністю. І по суті вся робота була зроблена чисто дронами. Розкажіть найвизначнішу історію під час вашої служби. Нас просто викликали по рації, у нас там був Starlink, але викликали по рації, там бігуть з дому. Ми такі, підняли Mavic, туди працювали Mavic в парі з МК-19 з гранатометом. Просто вилітали і дивились, там шукали собі цілі і наводились. Ми бачимо, що починають отак карусельки виповзати по одному, по два, по одному, по два. Ми туди короб, бах. Воно там полягало всі во дворі. Потім ще, 8 коробов ми туди працювали, ще єнот мавіками, з збросами кидався. По факту там десь 15 було 200. Десь так. Може менше, 300 точно. На відео видно прям, що там особливість МК-19, мало осколків.
Але пацани так працювали тоді, що кумулятивні гранати там в ноги, в спини залітали, там, бля, просто пі***ся геть. В американських фільмах, що там ото вони зажимають, воно все туди. Зазвичай як працює, там по 2, по 3, по 2, по 3, а там вже ну, ніхто не жалів, там просто зажав, все, пошла, слідуючий. Розказуй. Та що мені Як розказувати? ми тоді викупили, скільки ми на це підохотились? Дуже довго. Кожен день там під'їжджав цей квадроцикл з причепом, і нам кожен день сказали, типу, віб. Ми ну, тупо не встигали. І тут ми на іншу ціль зовсім летіли. І пілот Мавіка каже, о, квадрик. Ми такі, де? Тут. І ми давай оце його пасти. Він там зупинявся, потім щось поворачував, ну, в ітогі отак от. Не спасло його. Оторвана нога, Да. їба, розорвані. Коротше, да. Ну, це, в принципі, так як до переднього краю під'їхати взагалі не було реально нічим. Ну, квадрик на війні це дуже така мобільна штука, швидка, і вони по-бистрому, вони дуже швидко. Тобто, якщо нам там, хоч ми і близько до переднього краю, але все одно це підготовка, там, ці всі моменти, щоб на нього зреагувати, ми не встигали ніколи. А тут просто от, збіг обставин, такий не в їхню користь взагалі, 1-0. Ну, прикольно ще було те, що його пасажир, колега, Хотів випрыгнути. они же вдвоем приехали, там еще двое было в кузове. И тип, который был сзади, он все это спалил и выпрыгнул. Ну не сказав корішу, Да. кинув. Своїх бросаємо. Розкажіть найвизначнішу історію під час вашої служби. Одні з лютейших, це, мабуть, кінець Бахмута. І виходить, я ще тоді на Мавіках працював в нічну зміну. І ситуація така, ну там просто такий збіг обставин. От просто повезло, можна сказати. Типу, ми літаємо, і от уже 3 часа ночі у мене були повністю вибрані маршрути. Я знав, коли, в якій годині, якими маршрутами здійснюють пересування. У нас 2 міномета, вони пристрелені на точки, і ми, допустимо, бачимо групу пі, які йдуть на ротацію, там проводять своїх позицій на передньому краї. І ми отут, ну, по підрахунку часу, ми вже знаємо, коли там запустити міни, щоб їх убити. І все, у нас робота налажена. І я це літаю, і, просто декілька, години 4, і ні одного не бачу, от взагалі, так скучно. І наш покійний побратим Чингіз тоді був зі мною на зміні, мені допомагав, виносив дрон, і от там перезаряджав, і ми його запускали. І я йому говорю, друже, типу, давай ми цей покімаримо годинку, а там потім, коли почнуться у них оці всі якраз зміни, вилетимо і будемо їх ловити. Вилітаємо туди, і опять же починаю так дивитися тропи, і дивлюся, бачу, одне тіло стоїть. Типу, щось курить чи що біля хати. А потім дивлюсь, виходить іще один з хати, іще один. І вони починають рух одною колоною. І ще, ну коротше, там вийшло в районі 60 чоловік з одної хати. Типу 60. І вони в одну колону отак от йдуть. І просто, вони заходять з одного дому, переходять в інший підвал. І так як у пілотів Мавіків дуже багато контактів, типу артилеристів з цих бригад, бо там всі хочуть попрацювати, потрібна підсвітка, я просто почав всім. Отак от всі, кого знаю. Хаймарсів, всі, кого знаю, бо там типу, сказали, що от, коли багато народу, можна типу, просити, щоб їх нахлобучити. Туди навелося 7 стволів. Там 155, 122, 152, і наш міномет 82, 60, всі працювали в той будинок. Ми знайшли ще Мавіка одного, який зі мною в каруселі працював. І оці всі 60 підарів, вони зайшли в один будинок і просто їх роз'їхали в хлам. Туди ушло щось в районі 130 снарядів. Просто горіло все, там ті РПГшки взривалися. Я не знаю, можливо, то якась була штурмова група, бо це вже от якраз кінець Бахмута був. І там, там дуже невеличкий район залишався наш. І оцих всіх підарів тоді було знищено повністю. Коли у мене нічна зміна закінчилась десь о 7 годині ранку, але я чекав до 11, щоб перегоріла та хата, і прилетіть подивитися, що там було. І ми виявили там тільки купу металевих пластин від бронежилетів. Все, там така пожежа була, там так все розривало, що. Літав, шукав ціль, і в мене вже закінчилась батарея на дроні. І думаю, треба полетіти, думаю, підрозвідати оцей терикончик у нас є. Ну і що? І я лечу собі спокійно, геть на низьких, побачив просто мінімальний рух
Спочатку не зрозумів, а потім зрозумів. Я думав, спочатку він стріляє по мені з автомата. Це вже потім я зрозумів, що це в нього була антидронова рушниця, і це додало якогось символічного значення цьому відео. Тому що, як виявилось, я летів на Пітера, він мене бачив давно, і він намагався подавити мій дрон. Але, як ми можемо побачити, це в нього взагалі не вийшло, за що він поплатився потім. Ну, коротше, вийшло так, що от на крайньому кадрі йому снаряд дивився прямо в сраку, і його там, коротше, і розірвало цього типа. Сам абсурд ситуації, що чувак з антидроновою рушницею не зміг впоратися з простим дроном. Це прикол. Наскільки розрахунок FPV – пріоритетна ціль для ворога? FPV-пілот – це, мабуть, зараз найпріоритетніша ціль для ворога. Достатньо буде один раз спалити, і їхніх ресурсів щодо використання цих керованих снарядів, як Краснополь, Кабів і тому іншому, в них вистачає, щоб без питань і без вагань використати його на групи FPV-шників. До того всього, якщо вони ще й спалять, я так вважаю, якщо вони спалять, що це саме наш підрозділ, то вони не будуть шкодувати того всього діла. Тож робота достатньо ризикована, і ми намагаємося робити все, що є в наших силах для маскування нашої праці. Тож, так. БМП так да, хотіла заганяв. розвести нас. Да. Це було так смішно. Особливо, яка реакція була цього типа оце зверху? Це просто був кайф. І Механ. Да, Механ, бля, думаю, типу до опа. Талова. Типу голова до Талова дивився і не міг поняти, що відбувається. Ну це просто. От що вони, бля? Він дивиться на ту співішку, а він летить на броні, бля. Ну ви їздили на БМП зверху, да? Типу на броні. Ну це неудобно, типу, коли вона несеться. Коли ця беха потім починає мансить, і той тіп просто ззаді, як холодець по тій БМП ганяє, і ви розумієте, що за нього FPV-шка, яка його зараз вб'є. І цей. І він що? І він просто втикає, а Механ став і стоїть, і теж втикає. Ну, кайф. Тобто, це емоційна така була тоді пригода з цими типами, я їх обожнюю. Коли вони так роблять. Зверніться до цивільних громадян України з закликом долучатись до війська. Що, хочу сказати, що поки є можливість обирати, куди ви можете піти, обирайте. Бо війна надовго. Ми, ті, хто пішли воювати з перших днів, закінчуємось. Все одно всі будуть воювати. Якщо не будуть, ми переможемо нашу країну. Тож, хлопцям потрібно готуватися як фізично, так і морально. Хлопцям потрібно йти до війська. І їбати пі***рів. Бо я не знаю, що потрібно ще сказати людям, тим, які ще досі не пішли, щоб вони пішли. Як тут можна не зрозуміти, що це потрібно? Що ціна цього – це наше виживання, нашої нації взагалі. Але коли почалась війна, я просто не зміг його пропустити. От чисто за те, що та ми з самого дитинства в війнушки граємо. Це ж в принципі, убить, блядь, який прийшов. Це навіть, якщо ми не дивимося з патріотичної точки зору, там, допустимо, у нас там не всі люди величезні патріоти, але от з того, що можна по фану просто, нормально оторваться, так, іменно, з нормальними пацанами, на нормальні перестрілки. Не знаю, как можно мне пойти в армию, когда ты смотришь видосы со штурмов, где типы на колонке залетают в окопы, там под дабстеп какой-то. З цього боку це своя романтика пацанська така. Я не розумію цих мальчиків з кафешок, допустимо, які там все життя були блатними пацанами, типу, як їх там називають, рішалами чи цей. І зараз приїжджаєш в місто, дивишся, а вони далі всі балдіють, далі там якісь свої, серйозні випросики рішають. Це прям, це прям мерзко. І коли до тебе підходять, і там, братішка, який братішка вже? Братішка тут, братішка ось гук, братішка он бублик. Це наші хлопці. Оце, да, оце от іменно сім'я. Не розумію, це все херні. Коротше, давайте всігнемо тут, є над чим потрудитися і поработати. Я, в принципе, совсем согласен, потому что, алло, пора уже раздупляться, уже 3-й год пошел. Я думал, через полгода будут раздупляться. Все мои кенты, они потихонечку все идут в армию. Они не ждут момента, когда там уже придут к ним или затащат бусик. Они именно, кто-то пошел не к нам, кто-то хочет пойти к нам, но
Кто-то, у него еще есть друзья, они все по разным подразделам все разбрелись. Поэтому Ну, розбрелися, але коли вони побачили, що там тих підрозділів всі хочуть до нас. Всі пока хочуть. устраивает, в принципе. Ну, мене не знаю, мене всі кінти кажуть, я хочу до вас, пацани, бити візець. Бо Сігнум це є місце можливостей. Тут є місце для розвитку, місце для війни, для всього місця. Є інженерія, дронами, з автоматів, з гранатометів, з чого хочеш. Бля. Просто приходь мотивованим і їбаш, все називається. І тобі дадуть тут все. Все. Прекрасне місце. Обожнюю.